Ідея то, звісно, хороша, що є хоч пам'ять яка-то, що хоч не забувають. Це дуже хорошо, звісно, що хоч є якісь воспоминання, залишаться хоч для внуків. Так про книгу говорить батько Олексія Калюжного. Його син загинув 3 вересня біля Старобільська під час обстрілу з території Російської Федерації. Історії Олексія і 30 інших військовослужбовців 2 роки тому почала збирати і записувати Ірина Шуть. Спочатку, знаєте, це були просто такі наброски, да, якісь чорнові матеріали, які, в принципі, вони ще не виливалися в книгу, яку можна було здати до друку. Але згодом, коли перечитуєш матеріали інших людей, просто статті в журналах, в газетах, розділяєш цей біль, цю втрату, то хочеться щось додати своє. Додати від імені особового складу, від імені військової частини, яка стала не просто учасником, а свідком всіх цих трагічних подій. І ось тут все почалося. В цю книжку вже включені і військовослужбовці, які загинули і проходили службу в 41-му батальйоні, який потім було підпорядковано нашій військовій частині. Це люди, пересічні громадянини в основному, які проходили службу по мобілізації, але так трапилося, що на сході нашої країни зупинилося їхній життєвий шлях. Ми допомогли видати цю книгу пам'яті. Вона невелика, але, як я розумію, несе в собі дуже велике моральне, психологічне навантаження, тому що це є книга пам'яті. На знак вдячності за видану книгу представники арт-бригади привезли експонати для історичного музею університету. Цей тубус, він безпосередньо з вогневої позиції, на якій перебувала наша 8-ма реактивна артилерійська батарея під містом Дебальцево. Це 14-й рік, листопад 14-го року. Тому, я думаю, буде символічно, якщо цей тубус від Птура буде знаходитися в вашому місті. Дякую вам, що дякую вам. Книга пам'яті містить 31 історію загиблих бійців. Ознайомитися з ними можна буде у музеях, школах та бібліотеках міста Суми. Анна Книжта, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.